Продавці авто прогнозують збільшення продажів наприкінці року на 5-12%. Кажуть, до салонів підуть представники компаній та селяни. Такий тренд спостерігається щороку. Підприємства наприкінці року роблять необхідні закупівлі, зокрема і замінюють корпоративні машини. А ще восени недорогі транспортні засоби купують сільгоспвиробники, бо за літо заробили кругленькі суми. Восени наші фермери і фермерські господарства, сільськогосподарські господарства, вони продають урожай, з'являються гроші, вони зможуть ці гроші тратити, в тому числі вони купують не тільки там зернозбиральну техніку, але купують ті ж автомобілі. І, до речі, завжди під осінь, от такі місяці, підвищується продаж саме недорогих автомобілів.